До Київського районного суду Харкова, де розглядається справа про ДТП з 6 загиблими, до підозрюваної Олени Зайцевої прибули 2 бригади медиків. Швидко на засідання суду викликали за рішенням головуючого судді Віктора Попраса. Він зазначив, що Зайцеву із СІЗО доставили до конвойної кімнати суду, однак вона скаржується на погане самопочуття та заявляє, що не може брати участі в засіданні. Адвокат дівчини додала, що, мовляв, її підзахисна постійно переживає напади у вигляді значного підвищення артеріального тиску і судомних явищ по всьому тілу. Тим часом адвокат другого підозрюваного у скоєнні ДТП Геннадія Дронова підтримав прокурора і заявив, що слова про погане самопочуття мають бути підкріплені медичною документацією. На сполох одразу забили рідні тих, хто загинув під колесами автомобіля Олени Зайцевої. Її скаргу вони назвали клоунадою, додали, що вона хоча б удавала, що погано почувається, адже зовні цього непомітно. Додам, 18 жовтня минають перші роковини жахливої автомобільної аварії на Харківському перехресті. Тоді, збивши людей на переході та тротуарі, загинуло 6 людей.